І сьогодні, браті і сестри, у нас на служінні присутній ще один поважний гість. Це представник, посол Всесвітнього Євангельського Альянсу Брайан Стілер. І Альянс, який він представляє, об'єднує віруючих більш ніж в 140 країнах. І це приблизно 600 мільйонів християн по всьому світу. Тож ми запрошуємо до слова нашого брата Брайана. Хай Господь благословить. Ласкаво просимо до Церкви Спасіння. Good morning, good afternoon, welcome. Доброго ранку чи вже доброго після обіду. I'm sure you don't envy me having to follow that act. Я думаю, що ви мені не заздрите, що я зараз маю проповідувати після такого співу. I could take my jacket off. Я можу зняти піджак. I do have a t-shirt underneath this shirt. У мене є там футболка теж під сорочкою. But I'm an old grandfather. Але я вже дідусь. So I think I'll leave my tie on. Тому я краще залишуся в галстуці. Wonderful to be here with you. Дуже радісно бути з вами тут. I was asked earlier today why I came to Ukraine. Мене раніше запитали, чому я приїхав в Україну. I had one word. І в мене тільки одне слово було у відповідь. Борщ. Борщ. I'm from Canada. Я з Канади. And I was raised in the Western Prairies. Я виріс в західних степах Канади. Which is much like your land. І вони дуже схожі на Україну. And we had many, many people in the early part of the 20th century migrate from Ukraine into where I live. І на початку 20-го століття дуже багато людей емігрували з України саме в ту частину Канади, де я жив. I never learned your language. Я ніколи не вивчив українську мову. I never learned that it made any sense at all. Але я нічого не можу сказати такого, щоб мало для вас зміст українською. But I learned to love my Ukrainian friends. Але я навчився любити моїх українських друзів. You are part of a global family of Christians. Ви є частина великої світової спільноти християн. Of the 2.4 billion Christians in the world, з 2,5 майже мільярдів християн, які живуть в світі, 25% of the Christian population, 25% християнського населення, is what you and I are a part of. Це те, чого ми, до чого ми належимо. The larger Pentecostal evangelical world. Це такий євангельсько-п'ятидесятницький світ. And so around the world today, тому сьогодні по всьому світу, along with the marvelous music that we've heard today, так як є чудесна музика, яку ми сьогодні слухали, it may be in Latin America where they have that Latin mood. В деяких місцях це може звучати, знаєте, по-латиноамериканськи в Південній Америці. Or it may be in Africa where they have that heart-throbbing music. В Африці вони, можливо, там мають барабани і свою музику. It may be in jazz in the deep south. В Південній Америці, це на Півдні Америці це може бути джаз навіть. Or the particular kind of music that you hear in Asia. Або є різні види музики, які ми чуємо в Азії. Whatever the local expression. Незалежно від того, як звучить ця музика на місці. The dynamic is in effect. Всюди відбувається одне і те ж саме. There is a movement of the Spirit. Є рух Духа Святого. That's bringing alive Jesus. Який свідкує про Христа. In all of our lives. В всьому нашому житті. We find that often people in Europe and North America. Ми часто бачимо, що люди в Європі чи в Північній Америці. They assume the church is dying. Вони думають, що церкви помирають. But I must say, coming into your lovely country, але приїжджаючи сюди в цю прекрасну країну, я скажу, and I see the average age of people in your church. Особливо зараз бачу, скільки в середньому років, який вік людей в церкві. It's thrilling for me to see what's going on here. Я дуже радий бачити то, що відбувається тут. You see, I'm of an older generation. Я вже представник старшого покоління. I was born in the early 40s. Я народився на початку 40-х років. So figure that out. Тому порахуйте самі, скільки мені років. When I see the vibrancy of your faith. І коли я бачу, наскільки жива ваша віра. The way God is raising up new ministries and initiatives. Як Бог піднімає нові служіння і ініціативи. Into the world that you face. В тому світі з тими питаннями, з якими ви стикаєтесь. Which is different than the world that I face. Це відрізняється від того світу, може, в якому you я живу. You are taking the lead. Але ви берете на себе відповідальність. And bringing into your world. І ви приносите у свій світ, into your institutions, ваші інституції, into your governments, до вашого уряду, into your teaching professions, ваші професії викладацькі, into your medical communities and right across the globe. Медичні, де би ви не були. A vibrant faith. Ви привносите туди живу віру. There was a Dutch prime minister years ago that said this. Багато років тому голландський прем'єр-міністр сказав наступне. There's not one square
inch of the world, немає квадратного сантиметру в світі, that God doesn't say, про який би Бог не сказав, mine, це мій, це моє. The earth is the Lord's and the fullness thereof. Да, земля Господня і все, що наповняє її. And all they that dwell therein. І Бог, і все є добре, що там є. And so you as the emissary of God. Тому ви є представниками Божими. As you move into the various elements of your own society. Коли ви працюєте, знаходитеся в різних частинах вашого суспільства. Into your callings and vocations. Коли ви виконуєте своє прикликання чи свою професію. You're the temple of God. Ви є Божим храмом. We have seen a remarkable movement over the last number of years. За минулі роки ми бачили величезну дію Божу. Latin America. В Південній Америці. In 1900. В 1900 році. There were 50,000 evangelical believers. В Південній Америці було 50 тисяч євангельських віруючих. Today there's 100 million in Latin America. Сьогодні 100 мільйонів віруючих в Південній Америці. Across the world. По всьому світу. 60 years ago. 60 років тому назад. There were 90 million evangelical Pentecostals. Було загалом 90 мільйонів євангельських християн і п'ятдесятників. Today there's 650 million. Сьогодні вже є 650 мільйонів. Now that doesn't give us human pride. Це не для того, щоб ми гордилися. It's simply a way for us to observe what's going on in our world. Це просто щоб ми знали і бачили, що відбувається в нашому світі. I serve as global ambassador for the World Evangelical Alliance. Я несу служіння глобального посла Світового Євангельського Альянсу. It is a world body made up of these 650 million evangelicals. Це глобальна спільнота, якраз яка представляє ці 650 мільйонів євангельських християн. We have a number of responsibilities. У нас є декілька різних відповідальностей. One is to represent evangelicals at all levels. Одна – це представляти євангельських християн на всіх рівнях. Before the UN on human rights. Перед ООН в плані захисту людських прав. On issues of environment. Стосовно захисту довколишнього середовища. On human trafficking. Трафіку людей. Bringing to our own world our voice, a presence. Ми, щоб був голос євангельських християн в світі на світовому рівні. You see, it's one thing for us to believe what we believe. Тому що це одна справа для нас вірити в те, що ми віримо. It's something else for us to believe that what we believe matters. А інше це знати, що те, що ми віримо, воно має значення. But it's something else. Це щось інше. For us to move from what we believe. Для нас перейти з того, що ми віримо, to what we believe matters. Те, що ми віримо, має значення. Bringing it into society. І потім передати це в суспільство. Into your workplace. Там, де ви працюєте. It's the old notion. The old idea. Є така стара ідея чи стара думка. Salt in a salt shaker is no good. Якщо просто зберігає, якщо сіль залишається в сільниці, толку ніякого з цього нема. Only when out of the salt shaker does it work. Тільки коли ми висипаємо сіль з сільнички, тоді є якась користь. So the spirit is shaking the salt shaker. Тому Дух Святий бере і трясе цією сільничкою. And I just want you to know. Я хочу, щоб ви знали. That around the world. Що по всьому світу. You are a part of this wonderful growing group of young people. Ви частина цієї великої чудесної групи людей, яка росте, зростає. Who have discovered in Jesus the ultimate answers to life. Які зрозуміли, що Ісус є головною відповіддю для життя. And have come to understand the power of the Spirit. Які прийшли, зрозуміли силу Духа Святого. To mobilize us. Для того, щоб мобілізувати нас. To inspire us. Щоб надихнути нас. To generate love in our hearts for others. Щоб вилити в наше серце любов до інших людей. So the blossom of the kingdom. Щоб це розквітання царства Божого. Find its way with its beauty and aroma. Щоб ми бачили інші люди цю красоту і аромат Божого царства. Out into the world. По всьому світу. So I've come here for borscht. Тому я приїхав сюди для борщу. But I've come here because I want to encourage you. Але більш важливо, я приїхав сюди, щоб підбадьорити вас. I have a message from the word of God for you today. У мене сьогодні є послання з Божого слова для вас. You got a problem? У вас є проблема якась? No, yeah, and you're lying too because you do have a problem. Я думаю, у вас є якась проблема. We all have problems. У нас є проблеми. Кожного з нас ми зустрічаємося з проблемами. Jesus has a wonderful example. Ісус має чудовий приклад цього. Of how to handle a problem. Як вирішувати проблеми. And I'm going to ask you to read. Я хотів, щоб ви прочитали John 7. З 7-го розділу Івана.
Pardon me. Let's go to John 6. Вибачте, 6-го розділу Євангелія Івана. John 6 verses 1 з першого to end of 11. До кінця 11-го вірша. Я попрошу дати мені українську біблію, якщо можна. Sorry, I should have warned you beforehand. Деякий час після цього Ісус перейшов на дальний берег Галилейського моря, тобто море Тевіріади, і великий натовп людей слідував за ним, тому що вони бачили чудесні знаки, які він робив для хворих людей. Тоді Ісус піднявся на гору і сів своїми учнями, і якраз це був час юдейської Пасхи. Коли Ісус подивився і побачив великий натовп людей, які підходили до нього, він сказав Пилипу: «Де ми можемо купити хліб для цих людей, щоб вони могли поїсти?» Він сказав, що це для того, щоб випробувати його, тому що він вже знав, що він збирався зробити. Пилип відповів йому: «Це буде нам буде потрібно грошей, яких буде достатньо, щоб платити працівникові 8 місяців, щоб купити достатньо хліба для того, щоб просто кожен з'їв маленький кусочок». Тоді інший з його учнів, Андрій, Симон, брат Симона Петра, сказав: «Ось хлопчик, якого є 5 маленьких хлібин і 2 рибки, але скільки, що ми можемо зробити з цією їжею для таких багатьох людей?» Тоді Ісус сказав: «Розсади людей, і було там достатньо багато місця для того, щоб кожна людина сіла, всього було їх там 500 людей». Ісус взяв хлібину, подякував і роздав тим, хто там сиділи, щоб кожен взяв скільки він захотів. І він зробив те ж саме з рибою. Did he do a pretty good job of translation? Як там Руслан переклав? Нормально, менш-більш. From the English. З англійської це був переклад. I was impressed. Мене трохи вразило, це я теж. What problem was Jesus solving? Яку проблему вирішував Ісус? Now don't get spiritual on me. Давайте не будемо зараз про якісь духовні дуже речі говорити. If you were standing there that day, якщо б ви були там разом з Ісусом, what was Jesus doing? Що робив Ісус? Що зробив Ісус? He had a problem. В нього була проблема. It was a very simple problem. Це була проста дуже проблема. No food. Не було їжі для людей. Estimated there were probably 10 to 12,000 people there with women and children. Якщо порахувати також ще жінок і дітей, то думаю, що було десь 10-12 тисяч людей в тому місці. There was no McDonald's. Там не було Макдональдсу. There was nothing nearby. Не було ніякого ресторану. If you have your children, якщо діти з вами and були, you didn't bring proper lunch, якщо ви не взяли з собою їжу, you know when blood sugar begins to drop, то ви знаєте, що буває з дітьми, коли в них рівень цукру в крові падає. You got kids that are wild on your hands. Діти починають там дуріти трохи. They had a problem. В них була проблема. Problems come to us every day. Кожного дня ми зустрічаємося з проблемами. We have big problems and we have small problems. У нас є великі проблеми і є маленькі проблеми. And what I love about this story, і що мені подобається в цій історії, it's kind of like an overlay to my life. Це буквально вона показує моє життя. Let me suggest this. Я хочу ось що порадити. As we work our way through this story, коли ми дивимося і думаємо про цю історію, ask yourself, давайте задамо собі питання. About the problem you're thinking about right now. Перше, про яку проблему я зараз думаю? Ask, how does Jesus solving this problem, задайте собі питання, як рішення цієї проблеми Ісусом help me deal with what I'm facing. Може допомогти мені рішити ту проблему, з якою я маю справу. The problem is obvious. Проблема очевидна. You have all of these people, no food. Маса людей, зовсім немає їжі. Jesus asked the disciples to feed. Ісус запитує своїх учнів, що будемо робити, як будемо resources, there's no money, there's вони кажуть, нема грошей, нема їжі, немає нічого. What does Jesus do? Що тоді Ісус робив? Let me suggest there are two things that happen in this story. Я хочу сказати, що є дві речі, які відбулися в цій історії. That are so profoundly simple. Вони дуже прості. But for me, revolutionary. Але для мене це також революційні речі. That have applied to so many aspects of the issues that I have dealt with in life. Які можна примінити до дуже багатьох аспектів, з якими я маю справу у своєму житті. What does Jesus first do? Що перше зробив Ісус? Have a prayer meeting? Перш він зібрав молитовне служіння?
call for the ravens of Elisha's time to bring in food? Чи може молився, щоб сороки, які в часи Ілі приносили їжу, вони зараз теж принесли їжу? He's not asking for a miracle. Він не почав просити про чудо. It's not a miracle at work here. Тут ми не бачимо зараз на цьому етапі чуда. It's the most obvious thing that I miss. Це дуже очевидна річ, яку я пропустив, чи пропускаю часто. What is it? Що це? Jesus begins with what he has. Ісус починає з тим, що в нього є. He didn't say, God, bring us in from the outside. Bring a miracle in. Він не сказав, Боже, зроби чудо якесь, або дай нам щось ззовні. He begins with what he has. Він починає з тим, що в нього було. Now, he had to find out what he had. Спочатку треба було розібратися, що в нас є. So he sent his disciples to find out. Тому він сказав своїм учням, подивіться, чи є. They came back with a simple story. І вони прийшли з дуже простою історією. All they have is this little boy. Вони сказали, знайшли малого одного хлопчика. His mother was thoughtful enough to care to pack him a little lunch in the morning. І, можливо, мама подумала про це і спакувала йому на обід чуть-чуть їжі. And of course, with what they had, і з тим, що в них було, the disciples discredited it. Просто учні сказали, що це взагалі не вартує нічого. What they saw, they were blind to. Вони були сліпі до того, що вони бачили. It never occurred to them that right in front of them was the solution to their problem. Вони не зрозуміли, що прямо перед їхнім носом є рішення до проблеми. Because often we ignore what we don't see. Тому що часто ми ігноруємо те, чого ми не бачимо. And we reject what is in front of us. І ми відкидаємо те, що в нас буквально перед носом. Because it's too natural, it's too obvious. Тому що здається, що це дуже очевидно, дуже природно. It's too simple. Дуже просто. To solve the problem we need something more majestic. А для того, щоб рішити цю проблему, нам треба щось набагато більше, набагато сильніше, набагато важливіше. Jesus says, what's in your hand? Ісус сказав, що у вас в руках? It's the same kind of story he asked Moses. То же саме питання він задавав Мойсею. Moses had gotten into trouble by killing an Egyptian. Мойсей попав в проблему через те, що він вбив єгиптянина. He ran for his life for many decades. Він втік, спасаючи своє життя і жив в вигнанні багато десятків років. Finally God comes back to Moses and says, I want you to lead my people out of Egypt. І тут Бог приходить до нього і каже: "Я хочу, щоб ти вивів мій народ з Єгипту". Moses says, I can't. А Мойсей каже: "Я не можу. I'm a shepherd. Я простий пастух". God says, what's in your hand? Бог каже, а що в тебе в руках? Just a shepherd's staff? Просто палиця пастуха. Палиця пастуха. Everybody has one of those. Каже, у всіх це є. Кого, в якого пастуха нема палиця? This isn't even an antique. Це навіть тут його навіть не продати ніде не можна. Це не артефакт. I couldn't get anything for it. Мені ніхто за це нічого не дасть. Throw it on the ground, Moses. А Бог каже, кинь на землю цю палицю. Became a snake. Він кидає, і воно стає змією. Pick it up again, Moses. Підніми. Became a shepherd's staff. Він бере, і це знов стає палицею. What was it? Що це було? It's what he had. То, що в нього було, те, що він мав. God begins with us as we are. Бог починає з тим, ким ми є. Now, I was raised in a Pentecostal minister's home. Я виріс в сім'ї п'ятидесятницького служителя. And when my parents would get after me for misbehaving. І коли я себе непогано вів, і мої батьки мене виховували. My best line was that I played with the deacon's kids. Найкраща моя відповідь була, що це я просто грався з дітьми диякона, з диаконськими дітьми. You see, we want to be better than we are. Ми хочемо бути краще, чим ми є. And we think that to be used by God, we've got to be better than we are. І ми думаємо, що для того, щоб Бог нас використовував, нам треба бути краще, чим ми є. We've got to be more spiritual. Ми маємо бути більш духовні. We've got to be more able. Може, більше здібні. We've got to be able to sing like this great singer. Маємо співати так, як цей співак, який до мене виступав. What do you have? Що в тебе є? What's in your hand? Що ти маєш в руці? You see, others ignore what we have. Інші ігнорують те, що ми маємо. I'm one of five children. Я один з п'яти дітей. Family members are always surprised when their siblings achieve anything. Рідня завжди дивується, коли хтось з братів чи сестер чогось досягає. Це завжди сюрприз. Because often those closest to us simply don't recognize. Тому що дуже часто ті, хто найближче до нас, вони не бачать цього, вони не визнають цього. Not only do we miss what we have. Не просто ми не бачимо те, що ми маємо. Others miss what we have. Інші теж не бачать цього. What's in your hand? Що в тебе в руці? The little boy said, I've got some loaves of bread and some fish. Цей хлопчик сказав, у мене там кілька хлібин і риба.
both in the mind of the disciples, в розумі учнів, in the mind of this boy, і в розумі цього хлопчика, it never occurred to them, їм вони ніколи не могли подумати, that in his hand, що в своїх руках, was the answer to the problem. Цей хлопець тримав відповідь на проблему. Begin with what you have. Почни з того, що маєш. So I ask a simple question, what do you have? Тому я задаю просте питання, що ви маєте? Що ти маєш? God wants to use us, but we don't think we have anything to offer. Бог хоче використовувати нас, а ми думаємо, що в нас немає що йому запропонувати. Sometimes it's sorrow that you have. Може в тебе є якась печаль чи сум? We had suicide in our family. В нас в сім'ї було самогубство. It's so destructive. Це нас дуже ранить. Tears your life apart. В родині це просто розриває твоє життя. But I watched in the process of healing. Але я бачив цей процес зцілення. That my brother and sister-in-law. Які мої брат і потім його дружина. That deep tragedy. Оця глибока серйозна трагедія. Became the core of ministry. Стала суттю служіння. Of healing others. Яке приносить зцілення іншим людям. Even sorrow, навіть сум, can be God's gift to you. Трагедія може бути Божим подарунком для вас. I'm from Canada, as I told you. Я з Канади, як я вже сказав. There's a lady that I knew down in eastern Canada. І раніше я знав одну жінку з східної Канади. And she lived next to a maximum security prison. І вона жила недалеко від тюрми для найгірших злочинців. It was the largest in Canada that was reserved for lifers. Це була найбільша тюрма в Канаді, яка виключно для тих, кому давали життя пожизненне. It was a Sunday night. І в неділю вечір. It was a missionary service. Було місіонерське місійне служіння. Lillian was in her mid-70s. Lillian, їй було десь 75 років. They sang the wonderful missionary song. Вони співають пісні про служіння. I'll go where you want me to go, dear Lord. Тут просто переклад буде. Я піду туди, куди ти мене, Господь, посилаєш. Just translation, sorry, I don't do singing. You don't do singing? No, where's our young man? We need to bring Давайте him зараз back. Співака запросимо, тут треба допомога потрібна. She went home that night so discouraged. А вона вернулася додому дуже розстроєна. Lord, I'm a widow. Господи, я вдова. I'm older. Я старшого віку вже. I can't go anywhere in the world. Я не можу нікуди поїхати як місіонер. What can I do? Що я можу зробити? The next morning her pastor called. Слідуючий ранок пастор її дзвонить. Lillian, there's a woman coming from the other side of Canada. Lillian, є дружина, яка приїжджає з іншого кутка країни. She wants to visit her son in the maximum security prison and she's got nowhere to stay. Вона хоче відвідати свого сина, який в цій тюрмі знаходиться в в'язниці, і їй нема де зупинитися. Could she stay with you? Чи вона може зупинитися в тебе вдома? Of course. Lillian каже: "Безумовно". The mother came and stayed with Lillian. Тому приїхала ця мама, вона зупинилася в Lillian. Every day went to the maximum security prison to see her son. Кожного дня вона ходила в цю тюрму, щоб побачитися з сином. A few weeks later she was going home. І через кілька тижнів вона поверталася додому. She said, Lillian, there's no one to visit my son when I'm gone. Would you mind visiting him? І вона каже цій Lillian: "Я поїду, ніхто не буде відвідувати мого сина, чи може ти могла би це робити?" Yes, of course I will. І Lillian сказала: "Так, я буду це робити." Lillian told me this. І ось що сказала мені Lillian. The first day I walked into the prison. Перший раз, коли я прийшла в цю тюрму. Into the room where I was to visit this young man. В цю кімнату для зустрічі, де я мала побачитися з цим молодим чоловіком. As he came up, as he got, stood up to walk across to me. Коли він почав наближатися до мене. She said, I heard in my ear. Я почула в своєму вусі. Woman, жінко, behold your son. Оце твій син. And she said, I loved him. І вона сказала: "Я полюбила його". She started visiting him. Вона почала відвідувати його регулярно. Eventually he turned his life over to Christ. Через деякий час він віддав своє життя Ісусу Христу. But here's what the chaplain told me. І ось що мені сказав пастор, який служить цій тюрмі. The longer Lillian visited the prison. Чим довше відвідувала Lillian цю тюрму. Violence began to decrease. Тим більше почала знижуватися жорстокість. Використання наркотиків пішло вниз. Sexual violation began. Різні сексуальні там, які в них було насилля, почало знижуватися. Why? Чому? Everybody wanted to see Lillian. Тому що всі хотіли побачитися з Lillian. Now,
I don't want to be too sensitive here. Я не хочу бути тут якби дуже чутливим. But I suppose if Lillian was a little younger, you would understand why they wanted to see. Я думаю, що якби Лілієн було менше років, вона була б молодніша, можливо, було б подумати, що це причина, чому її всі хочуть бачити. You understand? Розумієте, так? Що може би це їх привело. Do I have to explain it to you? Треба пояснити, що я маю на увазі чи ні? Okay. What did she have? Що в неї було? She was a grandmother. Вона була бабуся. She understood the heart of a young man. Вона розуміла серця, що відбувається в серцях молодих людей. Because if she was younger, якщо б вона була молодша, she would have the wrong thing. Це була б не та ситуація зовсім. She had exactly what God needed. А так вона мала саме те, що Богу було потрібно в тій ситуації. So, question is, тому питання, what do you have? Що в тебе є? What's in your hand? Що є в твоїх руках? That's the first step. Це перше. So the little boy looked at his lunch and he knew what he had. Тому цей хлопчик дивиться, бачить от не на чуть-чуть їжі. But now we come to the next step. Тепер слідуючий крок. Because the young boy really didn't know what he had. Тому що цей хлопець молодий, він насправді не розумів, що в нього є. Lillian had no idea what she had. Так само як Лілієн не могла до кінця зрозуміти, що в неї. And you and I have no idea, most of us have no idea what we have. І більшість з нас не має поняття, що насправді в нас є. Because others haven't recognized it. Тому що інші це не побачили, не визнали. And you and I haven't recognized it. І часто ми це не зрозуміли навіть. Because it's those average normal things in life that are gold to the spirit. Тому що це звичайні прості життєві речі, що часто є золотом для Духа Святого. So what's the next step to solving the problem? Тому який слідуючий крок в вирішенні проблеми? First of all, what do you have? Перше, що в тебе what's є? What's in your hand? Що в твоїх руках? Second? Друге? Here's the hard part. Це вже важкий момент, найважча частина. Give it away. Віддай. Because this. Тому що ось чому. You and I have no idea what we have. Ми не знаємо, що в нас є. Until it's given away. Ми ніколи не знаємо, що ми є, поки ми це не віддамо. Because the multiplication of what we have. Тому що примноження того, що в нас є. Only happens when it's given away. Відбувається тільки тоді, коли ми це віддаємо. Lillian with all her gentleness and loveliness. Лілієн з її тою любов'ю і ніжністю, яка в неї була. Her gift. Її дар remained alone, він залишався в неї, всередині неї, until it was given. Поки вона не почала його віддавати. I'm a farm boy. Я виріс на фермі. I understand crops. Я розумію, як рослини ростуть. It's very simple. Дуже просто. You have that kernel of grain. В тебе є невеличка насінинка. You can protect it. Ти можеш тримати її. In fact, they have found kernels of grain thousands of years ago from Egypt. Є навіть зараз до сих пір знаходять насіння, якому вже тисячі років з давнього Єгипту. And they were preserved for their pharaohs. І вони там для фараона зберігалися до сих пір це насіння. And for thousands of years they've done nothing. І за тисячі років це насіння не зробило нічого. Why? Чому? Because they weren't given away. Тому що воно не було віддане. Jesus said it, didn't he? Jesus said it. Ісус сказав про це. Unless a corn of wheat fall into the ground, що поки насіння не впаде на землю, and die, і не вмре, it remains alone. Воно залишається самим. But if it dies, але якщо воно помре, it brings forth much fruit. Воно тоді приносить багато плоду. You know, us farm people know this, it doesn't die. Люди, які працюють в сільському господарстві, розуміють, вона насправді не помирає. All it does when the seed goes into the ground, коли насіння попадає в землю, the epidermis, the shell, тоді оцей верхня частина епідермі, it rots away, він згниває, so the germ in the seed, щоб та насіння, то що тут біологи вже допомагаєте мені, то що всередині насінини, can take root, щоб воно могло прорости and grow, і вирости. The young boy. Цей малий хлопець. It was enough for him. Для нього це було достатньо. He had no idea what he had. Але він поняття не мав, що в нього насправді було. Now this isn't psychological babble that I'm talking about. Psychological це така психологічна проблема. I'm not trying to just to make you feel good. Це не просто якби це не просто психологічний якийсь такий трюк. Я не просто хочу, щоб ви себе краще почували. I'm not saying, oh, you can do anything in life that you want to do. Я не кажу вам, що ви можете зробити в житті все, що захочете.
I'm not here as a guru to sell my books and tapes. Знаєте, я не тут на якийсь гуру психології, щоб продавати свої книжки чи там чи відео. I simply want to introduce you to how Jesus handles a problem. Все, що я хочу сказати, це показати, як Ісус розбирався з проблемами. Could be in a broken relationship. Це може бути проблема в відносинах. What do you have? Що в тебе є? What's there? Що там? How can you reproduce that? Як можна примножити це? In such a way that it brings the relationship back. Таким чином, щоб це відновило відносини. You and I have no idea what we have until we give it away. Ви і я, ми ніколи не зрозуміємо, що в нас є, поки ми це не віддамо. I've been in ministry, public ministry, since 1963. Я несу служіння таке публічне з 1963 року. So I'm My wife and I were moving to a smaller place. І зараз якраз ми переїжджаємо в меншу квартиру з дружиною. So I've got these 2,500 books in my library I'm having to get away. Тому в мене там 2,500 книжок в бібліотеці, які мені кудись діти треба. And it's breaking my heart. І це просто розриває моє серце. In the process, I've asked myself this question. І в цьому процесі я задаюсь питанням. What are the most important things that I've learned about the gospel and about ministry and about life? Що я найбільше навчився чи дізнався про служіння, про життя взагалі за цей час? And I've come to this conclusion. І ось до якого я висновку прийшов. I believe in the Bible. Я вірю в Біблію. Jesus is my savior. Ісус мій спаситель. He's coming for me someday. Він прийде за мною одного дня. So I believe all those things. Тому я вірю все це. But here's the question I've asked. Але ось питання, яке я задаюсь. At the very heart of my life. В самому центрі, в серці мого життя. Lily and I have been married 59 years. Лілі, моя дружина, я ми були одружені вже одружені 59 років. But what in all of that has been the most important thing that I've learned? Але що в цьому всьому було найважливішим уроком, який я навчився? And here's my simple conclusion. І ось мій простий висновок. Now, don't go build a new church over this one. Можливо, це не поможе там побудувати нову церкву. At the heart of God's creation. В самому центрі Божого творіння. Is generosity. Щедрість. Щедрість. Because nothing happens in life. Нічого не відбувається в житті. Until something is given away. Поки щось не віддано, не віддається. You started a business. Ви починаєте бізнес? But what did that require? Але що це вимагає? Investment. Інвестиції, віддати щось. We were all born. Ми всі народилися в свій час. How did that come about? Як це відбулося? Mother and father gave sperm and egg. Батько і мама, вони дали цю частину яйцеклітини. And from that came creation. І з цього з'явилася нова людина. Nothing happens. Нічого не відбувається. Until something is given away. Поки щось не віддається. We all have what we have. У нас всіх є те, що в нас є. We are all different. Ми всі різні, відрізняємося. In God's image. Створені в Божий, по Божому образу. Loved of God. Ми, нас Бог любить. And let me just say right now here to some of you. Я хочу зразу декому з вас сказати. Some of you are living in sin. Дехто з вас, можливо, живе в грісі, в гріху. But don't allow that to block your mind from understanding God loves you. Але не дозвольте, щоб це помішало вам прийняти істину, що Бог любить вас. As badly as you feel this morning. Як би ви себе зараз погано не почували. God's arm of love is around you. Бог простягає свою руку і бере вас в обійми. He continues to work in you. І він продовжує свою роботу у вас. He continues to want you to be serving his kingdom. Він продовжує хотіти, щоб ви служили в його царстві. Practice generosity. Практикуйте щедрість. The giving. I'm not talking about offerings or money. I'm talking about life. Я зараз не кажу просто про пожертвування, я кажу про життя саме. Nothing happens. Нічого не стається. Until something's given. Поки щось не віддано. And you and I have no idea what we have. І ми не знаємо, що в нас є. Until it's given away. Поки ми це не віддамо. With this I'm finished. Це все. For a number of years I served in Canada. Our National Evangelical Alliance. Багато років я служив в Канаді як керівник, лідер Євангельського альянсу в нашій країні. All of our churches and ministries. Всі церкви, служіння.
came together under the alliance. Вони всі якби об'єднали свої зусилля в цьому альянсі. So my role was to represent our community to government. Моя роль, серед моєї ролі було також представляти цю спільноту перед урядом. So I had a meeting with the prime minister. І одного разу у мене була зустріч з прем'єр-міністром. Of course when you have the meeting you plan what you're going to talk about. І перед такою зустрічю ти завжди треба планувати, що ти скажеш. So I met with our advisory committee and we went over our agenda. Тому я зустрівся зі своєю радою, з своїх радників, і ми там пройшлися по списку того, що треба. I arrived in Ottawa where our parliament is. Я приїхав в Оттаву, там де наш парламент знаходиться. And I was put in a side room waiting to have my meeting with them. Якраз вони мене привели в кімнату, де я чекав на зустріч. Де я чекав на зустріч з цим прем'єр-міністром. I had a few minutes. У мене буквально кілька хвилин було з ним. So I had a cup of coffee. Тому я попив кави трохи там. As I was waiting, і коли я чекав, I was thinking about a Bible, a portion of the scripture I've been studying. Я думав, роздумував про одне місце з Біблії, яке я в той час вивчав. It was in Daniel. Це було у книзі Даниїла. And the word of the Lord came to Daniel and said this. Прийшло слово від Господа Даниїлу. In the year of King Darius, що в рік царя Дарія, I rose to be a protection and blessing to the king. Я став, щоб бути захистом і благословенням для царя. And I heard in my ear. І я почув в своєму вусі. Stiller, bless the king. Стілер, благослови царя. And I thought, yeah, but я подумав, окей. I'll go in. Я піду туди. And we have all these questions that we want to ask of him. Всі питання, які нам треба з ним обговорити. Am I to ignore all these things? Мені це все тепер якби проігнорувати? Plus, you know, I'm never sure whether it's me or the spirit. І знаєте, деколи не знаєш точно, що це Бог каже, що це тобі здається. Maybe it was the onions on the pizza I had last night. Може, це просто піца так проявила себе, що я там напередодні поїв. How did I know? Як точно знати? Time came. Прийшов час. Walked in. Я зайшов в офіс. Sat with the prime minister. Сів разом з прем'єр-міністром. He asked me about life. І він задав, почав говорити зі мною про життя. Finally, he said, "Brian, what's your agenda today?" І Брайан каже нарешті: "Брайан, в чому зараз якби твоя мета? Що там в тебе в списку?" Я так опустив голову. Mr. Prime Minister, I have no agenda today. І кажу: "Пане прем'єр-міністр, в мене нема сьогодні списку. I'm here to encourage you." Я просто тут, щоб вас підбадьорити. He was kind of surprised. Він був трохи здивований. Not many people come in to encourage the prime minister. Тому що небагато людей приходять до нього в офіс, щоб його підбадьорити. So the few minutes I had, тому цих кілька хвилин, що було у мене, I took him through a couple of Bible stories. Я розказав йому кілька історій з Біблії. The end of the time I prayed with him. І наприкінці я помолився разом з ним. You would think he was from the Ukraine, he had such a poker face. І можна було подумати, що він з України, в нього таке, знаєте, покерське обличчя, взагалі ніякого виразу на лиці немає. Емоцій, без емоцій таке. I had no idea whether I had gone too far. Я не знав, може це вже я занадто, знаєте, перегнув палку трохи. To have a Bible study with the prime minister and pray for him. Що фактично провів сесію вивчення з Біблії з прем'єр-міністром і ще й помолився за нього. Maybe that was pushing it. Можливо, трохи забагато вже. Of course I got back to, in our committee asked me about all the questions that we were going to talk to him. Я вернувся, мене мій комітет запитав, що там на рахунок всіх цих питань, які я мав обговорити з прем'єр-міністром. I said, "Hold it." Я сказав: "Почекайте." I told them the story. Я розказав їм, що відбулося. They agreed. Вони згодилися. It was the onions on the pizza. Що це, вони сказали, що це піца була. Каже, вони згодилися, що це піца була. God. A week later I'm getting on the plane. Через тиждень я сідаю на літак. And sitting there as I'm walking by is the Minister of Justice. І коли я заходжу в літак, там сидить на спереду літака міністр юстиції. We had known each other before and he stopped me and says, "Brian, come here." Ми знайомі були трохи раніше, тому він коли побачив мене, каже: "Брайан, підійди сюди." Finally he said, "What happened with you and the Prime Minister last week?" І коли я підійшов, він каже: "Що там сталося, коли ти був прем'єр-міністром минулого тижня?" My heart sunk. І в мене серце, знаєте, зразу вниз, думаю: "Ого. I'm in trouble." Проблема. I did the wrong thing. Скоріше всього, щось я наломав дров там. I said, "Why?" Сказав: "А що таке?" Well, he said, "After his meeting with you, he came into our cabinet meeting." Він каже, що після зустрічі з тобою він зібрав наш кабінет, тобто всіх міністрів. He told us about your Bible study with him. Він розказав про те, як ви з ним про Біблію вивчали. I didn't know it was a Bible study, but I guess we studied the Bible. Я навіть не знав, що це було таке вивчення Біблії, виявляється, так він це сприйняв. And he said this to the cabinet. Він сказав: "Це кабінет міністрів. If we as the government, якщо ми як уряд, ignore or fail to understand the evangelicals." Він сказав: "Якщо ми проігноруємо євангельських християн,
the government's the loser. То наш тоді цей уряд буде в біді чи програє. Do you know that that opened more doors and more opportunities than anything else we could have done? І коли він це сказав, це відкрило для Іванівської спільноти більше можливостей, більше дверей, чим що-небудь інше, що ми могли зробити. And what did I do? Що я зробив? What did I do? Що я зробив? I just blessed them. Я просто благословив його. I didn't even know that I had that. Я навіть не знав, що таке так можна робити, як я зробив. But it was nothing. Це було, здавалось би, нічого. Єрунда. Until it was given away. Але коли це віддано було, and in the process of giving, і в процесі віддання, the Spirit does the multiplication. Дух Святий робить роботу примноження. How do you solve a problem? Як вирішити проблему? Begin with what you have. Почни з того, що в тебе є, and give it away. І віддай це. Because you never know what you have. Тому що ти ніколи не знаєш, що в тебе є, until you give it away. Поки ти не віддаш це. Amen. Амінь. Амінь. Thank you, Lord Jesus. Господь, дуже дякую тобі. Thank you, Lord Jesus. Господь, дякую. And I pray for my brothers and sisters here. Я молюся за братів і сестер тут. Let's not close our eyes now. Давайте не будемо закривати очі. Let's keep our eyes open when we pray. Давайте залишимо очі відкритими. Look at me when we pray. Просто цей раз тільки. Давайте будемо. Lord Jesus, I pray for my brothers and sisters. Господь, я молюся за своїх братів і сестер. In their families and in their needs. В їхніх сім'ях, з тими потребами, з якими вони стикаються. В їхньому бізнесі, в їхніх прикликаннях. In their own inner sense of self. В тому, як вони себе сприймають. In our holiness and our failures to walk Господь, з тими помилками всіма і з тими успіхами, які ми робимо, коли йдемо за тобою. We aren't what we would like to be. Ми не те, що ми хотіли би, можливо. But Lord Jesus, we confess today. Але Господь, ми визнаємо перед тобою. That we want our lives to be yours. Що ми хочемо, щоб наше життя належало тобі. We want your spirit to fill us. Ми хочемо, щоб Дух Твій наповнив нас. We want the love of Jesus to be evident. Ми хочемо, щоб любов Ісуса була явною в нашому житті. And we want to take this creation that is ours. І ми хочемо взяти те, що ти нам дав, це наше творіння. And we want to give it away. І ми хочемо віддати це. For your glory. Для твоєї слави. And praise. І для твоєї честі. Amen and amen. Амінь і амінь. Lovely to be with you. Thank you. Так, дуже приємно з вами. Боже благословіння.